Напередодні новорічно-різдвяних свят волонтери Бердичівського благодійного фонду «Оберіг-26» запланували поїздку у зону АТО. Усе тому, аби наші земляки-військові відчули хоч якийсь святковий настрій на передовій. Волонтери фонду підтримують усім необхідним військових уже більше року. Спершу це була лише Бердичівська 26-та бригада, згодом 30-та, 95-та, 24-та бригади. До ідеї підтримати та привітати військовослужбовців підключилися як мешканці Бердичева, так і жителі Чуднівщини. Господині чаклували на кухнях над випічкою, переживаючи, аби тісто для пирогів і печива вдалося. Разом з тим знаходили час, щоб нагорнути запашних голубців та наліпити вареників для бійців. Діти у школах теж радо підтримали нагоду привітати солдатів. Тому очільниця благодійного фонду Ірина Піскун напередодні поїздки завітала до них у гості. Понад 600 учнів Чуднівської гімназії разом з батьками та вчителями за декілька днів зібрали на АТО домашні смаколики, консервацію, солодощі, фрукти, овочі, предмети гігієни. У Чуднові щиро вірять, українське військо оцінить таку підтримку. Адже усе збирали та готували з любов'ю і надією на скоре мирне життя. Як тільки розпочалися ось такі події на сході, і працівники гімназії, і діти, їхні сім'ї підтримують людей, які сьогодні проживають і проживають на сході нашої країни, і тих, які стоять безпосередньо на захисті держави. Учні Чуднівської гімназії із завзяттям у короткі терміни взялися писати листівки солдатам. Окрім того, виготовили для них своїми руками поробки. На мою думку, потрібно допомагати воїнам АТО. Чому? Тому що вони захищають нашу країну і їм треба допомогти. Ми зібрали пакунки і воїнам АТО. Що збирали? Розкажіть. Фрукти, консервації, одяг. Все. І щоб вони знали, що про них піклується, можна сказати, вся Україна, і що про них не забули. Їм дуже важко переживати кожні дні, і кожні дні ночі в них на ціну життя. Військовослужбовець для мене – це людина, яка захищає нашу країну від ворогів, не допускає, щоб вони дійшли до інших країн-містечків. Я думаю, що військовим потрібно допомагати. Кожен місяць їм потрібно надсилати листи, малюнки, щоб вони розуміли, що ми всіх їх підтримуємо з любов'ю, щоб вони повернулися живими, щоб вони там раділи нами і не так не сумували, не дуже сумували. Перш за все, вони потребують не так матеріальної допомоги, як саме духовної. Наприклад, ми збирали, крім того, що ми збирали різноманітні продукти харчування, консервацію, одяг, діти молодших класів та й старшокласники долучилися до акції. Ми писали листівки привітання для наших воїнів, адже саме, на мою думку, духовне піднесення у війську, у боротьбі за незалежність рідної країни має велике значення. І саме ці листівки, я думаю, дійдуть до наших захисників і покажуть їм, що ми про них пам'ятаємо, знаємо і горді, що вони відстоюють наші інтереси. Ми сподіваємося, що усі наші пакунки, передачки дійдуть до наших захисників, і вони із радістю і покуштують, і з радістю приймуть усі привітання, які від щирого серця надіслали їм учні Чуднівської гімназії. Не лишилися осторонь допомоги військовим і у селі Галіївка. 69 учнів тамтешньої загальноосвітньої школи зібрали для бійців продукти, побутові речі та передали волонтерам гроші на інструменти, яких потребують бійці. Якщо ми будемо допомагати, ми будемо якусь частинку робити до того, щоб війна скінчилася і що все буде добре. Для мене український військовий – це людина, захисник, який захищає мене, мою родину, свою родину і всю батьківщину, країну. Я вдячна вам за те, що ви нас захищаєте і що ви допомагаєте нам, а ми вам. Я вдячна вам за те, що ви жертвуєте своїм життям заради не тільки своєї сім'ї, а заради мого життя, заради всіх нас.
Наступний населений пункт, де на волонтерів зачекалися того дня – Іванопіль. 356 учнів місцевої гімназії найбільше мріють, щоб до них у гості завітали справжні військові. Обов'язкова умова для бійців – при цьому бути у військовій формі і у гарному настрої. Тут на український фронт збирали теж не лише харчі. Побутова хімія, сірники, гроші – усе для того, щоб бійцям на сході було комфортно. Віримо у вас, ми з вами. Віримо, що скоро все це закінчиться і країна доведе всі разом з вами, що ми гідні бути вільними, незалежними, дійсно українцями. Хай вам буде все добре і хай вас Бог не залишає. Повертайтеся до своїх сімей. Всі збирались, не тільки ми, і дітки приносили муку, олію. От, і так само і колектив школи багато дав побутових таких оце, і рукавиці бачу, і бумагу, і порошок, хто що міг, хто що міг. Ну, кожна мама, кожна бабушка, кожна жінка, кожна дитина чекає додому своїх рідних. Так що здоров'я вам і миру. Передали зібрану допомогу для наших воїнів і в Іванопольській церкві Святої Трійці. Два дні вірні у Христі пекли печиво, пиріжки, булочки. Зібрали люди на передову і теплі речі. Та найголовніше, кажуть, то Слово Боже. Молитовники для солдат спакували заздалегідь. Самі ж моляться за них щодня, щоб усі скоріше живими повернулися до рідного дому. У нас в церкві недільна школа є, і дітки поробили поробки, і вони дуже... Дуже дітки приймаються цією такою зараз ситуацією з цими військовими, і вони наскільки діти зараз більш чуткіші, ніж старші люди. Коли з старшими людьми говориш, що треба допомогти, що там вони гинуть, діти мерзнуть. Я кажу, ви знаєте, от ви представте собі така ситуація, ваша дитина не приїхала до вас в гості. Ви переживаєте, а що я дам їсти? А там в них немає цього. І як не піклуватися за них? Мешканці Чуднівщини передали для військових стільки смаколиків та різних речей, що у волонтерський бус усе неможливо було помістити. Тому з Бердичева виїхав на своїй автівці волонтер Ігор Ковальчук. Чоловік мав бути основним водієм у поїздці фонду «Оберіг-26» до зони АТО. Для волонтера це уже 60-та поїздка до наших воїнів. За станом здоров'я він не може служити в армії, тому свідомо обрав для себе волонтерство. Перед поїздкою на передову Ігор займався питанням транспорту. Бус, який він знайшов, треба було підремонтувати. Щось встиг, щось не зовсім. Втім, про це у наступних наших сюжетах. Дізнавшись про те, що бердичевляни їдуть на схід, волонтери з Красилова теж передали для хлопців смачні подарунки. У нас є ДП ПАТ «Оболонь Красилівська» допомагає. У нас є сам іноземець, фермер допомагає. Нам допомагає торгова марка «Мамин хліб». Всі підприємці ринку і працівники ринку. До нас підключилися сільські ради району. Пакуватися у дорогу почали із самого ранку. До вечора мали встигнути посортувати усю допомогу, продукти, речі. Інші волонтери «Оберіг-26» паралельно із цим готували домашні ковбаси та ліпили вареники. Уночі білий бус із причіпом, напакований по саму зав'язку усіляким добром для бійців на сході, вирушив у дорогу. Екіпаж із двох волонтерів та нашого відеооператора везли для воїнів привіт із рідної Житомирщини. На Донеччині та на Луганщині на волонтерів уже чекали.